Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкрите». З вами Анна Гребунчук. І зараз ми говоримо про таке. Власники житла, які прихистили в себе переселенців, можуть отримати грошову компенсацію. Про це сьогодні говоримо з Іриною Максименко, начальницею управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Пані Ірино, я вас вітаю. Добрий день. Ну що, будь ласка, розкажіть, так, які мешканці, яка допомога, про які кошти йдеться? Ну, почнемо спочатку. Кабінетом міністрів України було затверджено постанову номер 333 від 19 березня цього року. Цією постановою передбачено, що виконкоми міських, селищних, сільських рад повинні забезпечити компенсацію за оплату житлово-комунальних послуг власників житла, які безкоштовно розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб. Для цього виконкоми повинні були розробити та затвердити порядки відповідні в себе, а також розподілити обов'язки між виконавчими органами міських, селищних, сільських рад і розпочати надавати компенсацію громадянам. В нашому місті такий порядок був затверджений на виконкомі 20 квітня цього року, і вже з 20 квітня ми розпочали роботу. Який порядок дій? Тобто, з самого початку, власник житла, власник, я підкреслюю, це повинен бути саме власник житла, а не будь-хто з прописаних в цьому житлі. Він звертається до адміністрації району, в якому розташоване це житло. І повідомляє, заяву відповідну заповнює, і повідомляє, що такого-то числа він розмістив у себе внутрішньо переміщених осіб, надає їх усі персональні дані, перераховує кожного у заяві і додає свою копію паспорта, свою копію ідентифікаційного коду, право власності на житло, це все копії з пред'явленням оригіналу. А також копії документів, що посвідчують особу внутрішньо переміщених осіб. Це паспорт або ID-картка, або свідоцтво про народження дитини, в залежності від того, кого він в себе розмістив. Після цього, як він подав таку заяву, інформація про те, що він надає безоплатне житло, вноситься в відповідний реєстр жилих приміщень, доступних для безкоштовного проживання. Цей реєстр формується також на виконання постанови 333, він є єдиний по місту, формується також в адміністраціях міста, і таким чином ми розуміємо, скільки в нас претендентів буде на одержання компенсації і чи є, наприклад, вільні місця, бо сьогодні в людини проживає хтось, завтра виїхали, і він, ну, має змогу поселити в себе ще когось. І ми про це знаємо і можемо інформувати громадян, якщо вони до нас звертаються. Тобто на цьому закінчується перший етап, так скажемо, реєстрації для одержання компенсації. Зазначу, що компенсацію ми будемо нараховувати, починаючи з прийняття порядку, тобто з 20 квітня цього року, не раніше. Угу. Тобто, в принципі, сьогодні в нас 28, вже почали виплачувати певні частини? За виплату ми трохи далі поговоримо. Так, тобто від переселенця потрібен документ, його паспорт, ID та довідка про внутрішнє приміщення. Те, що в нього є, що посвідчує особу, так, по-перше. Скажіть, будь ласка, про які суми йдеться, наскільки коштів може розраховувати громадянин, який в себе поселив переселенця? Ну от дивіться, він розмістив себе переселенців, повідомив про це адміністрацію, так, і потім він повинен кожного місяця з 1 по 5 число звертатися до адміністрації і подавати заяву на одержання компенсації вже. Компенсація надається з розрахунку 14,77 в день на одного розміщеного.
Тобто 450 гривень на місяць за повний місяць за одного розміщеного. Якщо в людини мешкає родина з трьох осіб, то це повний місяць, то це буде 450 гривень, помножене на 3, це 1350 гривень. Він може отримати компенсації за повний місяць. Чим більше людей, тим більше компенсація. Я правильно розумію? Тобто кожен місяць треба подавати знову да. документи, ті ж самі? Ні, кожен місяць повинен власник житла звернутися вже за компенсацію. Якщо в нього нічого не змінилось, ніхто не виїхав, не добавився, не убавився, так скажемо, він звертається лише раз на місяць, перше по п'яте число, і каже, що він хоче отримати вже компенсацію за те, що в нього певний час прожили люди. Ми бачимо його першу заяву, коли він звернувся, бачимо, що він поселив в себе людей. Сьогодні він звернувся, повідомив, що вони все ще живуть, і ми маємо період, за який потрібно йому компенсувати витрати. Також я звертаю увагу, це дуже важливо, заявник не повинен мати заборгованості за комунальні послуги. Тобто, якщо він у травні звертається з 1 по 5 травня, от зараз усі, хто вже подав заяву, будуть звертатися за компенсацією за оці 10 днів, припустимо. Вони повинні надати нам або довідку, або ми навіть приймаємо скріншот з особистого кабінету одержувача послуги, комунальної послуги, про те, що в нього за березень місяць сплачені усі комунальні послуги. Тобто в травні повідомляємо, що за березень все сплачено. У червні будемо повідомляти про те, що за квітень все сплачено. Це ще одна окрема довідка? Це ще одна окрема довідка, так. Тобто це компенсація за оплату комунальних послуг. Ми повинні мати інформацію, що людина дійсно витрачає кошти на оплату комунальних послуг. Підтвердженням цьому якраз і є інформація про те, що немає заборгованості. Скажіть, будь ласка, за скількох людей можна максимум отримати компенсацію? Чи є якийсь ліміт по кількості переселенців? Скільки розмістити, стільки всі ваші. Буде 7, буде за 7 компенсація. Тут немає обмеження, аби люди були задоволені, якщо вони залишаються в цьому житлі. Чи є якесь підґрунтя використовувати цю послугу для власної вигоди? Що я маю на увазі? Ну, наприклад, людина в себе там розмістила на декілька днів переселенця, відповідні його документи надали в службу, однак там через 3-4 дні переселенець виїхав, а людина там може отримувати кожного місяця за нього гроші, не повідомляючи про те, що він виїхав. Так. Це державні кошти, не обманеш. Тому передбачена дійсно перевірка. Адміністрація має право, якщо вона сумнівається у чомусь, у них будуть створені відповідні такі робочі групи, які можуть мати право виходити за місцем проживання і перевіряти факт проживання людей за вказаною адресою. Вони можуть перевірити саме чи саме ці люди, які заявлені, проживають, чи мають вони відповідний статус, бо вже матиме людина довідку, якщо вона мешкає хоча б кілька днів, вона вже має довідку внутрішньопереміщеної особи, і це дає їй право проживати безкоштовно, а власнику одержувати компенсацію. Так, і також можуть бути опрошені, взята інформація у людини, чи дійсно вона мешкає безкоштовно. Тобто підтвердити. Да, це ж умова така, дуже основна умова, що людина мешкає безкоштовно, тоді власник одержує компенсацію. Тому можуть бути опрошені люди, і вони можуть навіть письмово повідомити про те, що да, дійсно, я проживаю безкоштовно, проживаю з такого-то по таку-то дату, і по цей час, і тоді вже ми вважаємо, що ми все йде, як кажуть, за призначенням кошти. Якщо в результаті перевірки виявилося, що людина обманювала так державу, отримуючи кошти, що тоді? Терміново розривається потіки чи як? Ну, дивіться, якщо перевірка проводиться до виплати.
до виплати компенсації. Тобто зараз, ось зараз, з 1 по 5 травня, підуть люди подавати на компенсацію. Я впевнена в цьому, що перший раз адміністрація обов'язково кожного обійдуть, кожного переконаються, що дійсно люди там проживають, і інформація буде достовірна. Далі вже право адміністрації перевіряти або не перевіряти. Ну, я думаю, що ми зможемо використати кошти саме за призначенням і не припустити переплат. На вашу думку, що дасть ця перевірка, на що вона вплине? Ну, як мінімум, людина заплатить за комунальні послуги. Так. Людина заплатить за комунальні послуги. Людина одержить таку, ну, як то, від держави підтримку, що вона допомогла внутрішньо переміщеним особам, розмістила в себе, надала безкоштовний прихисток, і держава та місто не залишило це без уваги. Тому думаю, що це такий позитивний момент, і це треба підтримувати таких, як то кажуть, добродіїв. Так. Скажіть, будь ласка, як багато вже заявок у Дніпрі оформлено, угу, і скільки коштів вже виплачено? Ну, от дивіться, ми розпочали з 20-го працювати. Я вчора дивилась реєстр, до нього занесено було близько 160 власників житла, які розмістили у себе людей та вже звернулись за компенсацію. Як я вже сказала, компенсація буде виплачуватись після того, як до 5-го числа всі подадуть документи, потім ми відправляємо усю інформацію, робимо підрахунок, як я казала, з розрахунку 14,77 в день на кожну людину, і на направляємо інформацію на Мінрегіон. І вже вони будуть надавати нам кошти на виплату. Так, в принципі, це, ну, маловато. Мені здається, набагато більше в Дніпрі людей, які прихистили себе переселенців. Ну, це ж тільки розпочали ми. От ми зараз з вами розповідаємо, 160. Ще дізнаються люди, що є така можливість. І да, мені теж здається, що набагато більше в нас людей саме безкоштовно розмістили так себе. Бо ми такий, як каже наш керівник міста, ми соціальний такий хаб. Ми прихистили переселенців буквально з першого дня, і в нас люди такі доброзичливі, і я думаю, що багато таких людей, які саме безкоштовно до себе пустили людей. Ще й гроші від держави не хочуть брати. До речі, компенсація виплачується з якого бюджету? Це державний бюджет, це можуть бути місцеві бюджети, це можуть бути кошти фондів, благодійників, це от такий зборний фонд, який буде виділяти кошти саме на виплату цих компенсацій. Мінрегіон цим завідує. А кошти виплачуються готівкою? Так, да? На картку. Ж, так, на картку, картку залишає, да, людина реквізити? Да, людина надає реквізити свого карткового рахунку, і вони будуть перераховані на картку. Чи відомо вам про такі ініціативи в інших містах України? Ну, дивіться, це постанова Кабінету міністрів, тому кожне місто, кожне сільська, селищна, міська, виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради повинні розробити відповідні порядки і повинні надавати таку компенсацію. Так, я знаю, що колеги наші також цим займаються. Виконкоми вирішують, хто з їх виконавчих органів буде надавати таку компенсацію, і вже робота ведеться, так. Ну, давайте наостанок, нагадайте, будь ласка, які ще є пільги для тих, хто розмістив у себе внутрішньо переміщених осіб, і взагалі, які є ще так, ну, допомога для переселенців вимушених у Дніпрі? Ну, для тих, хто розмістив себе внутрішньо переміщених осіб, оця компенсація є, інших поки що не передбачено ніяких. А так, у нас в місті також 20 квітня було прийнято комплексну програму підтримки внутрішньопереміщених осіб. За нею передбачено такі надання першочергові, закриття першочергових потреб. Це і предмети першої необхідності закуповуються, надаються людям, продукти харчування, надається доступ та допомога у медичних питаннях,
питаннях. Супровід дітей ми обов'язково забезпечуємо, які через військові дії або залишились без батьків, або без законного представника. Здійснюємо супровід дітей, працюють наші психологи. Тобто ми намагаємось надати всебічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які тільки до нас приїхали. Також нас підтримують, звісно, і благодійні організації, і міжнародні організації. У нас надається матеріальна допомога від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Вони надають і продукти харчування, вони надають і матеріальну допомогу. Також вона надається, звернутись за нею можна в наших управліннях соціального захисту. От. Багато, багато чого, і людина не залишається на сам з такою бідою, як ми всі бачимо. І, звісно, це державна підтримка, яку вже почали одержувати внутрішньо переміщені особи. Це 2000 гривень за березень і квітень вже перераховано людям працездатного віку. І 3000 на дитину та людину з інвалідністю також вже ці виплати пішли. Ну, Дніпро реально вражає своєю вдячністю і згуртованістю по відносно до внутрішньо так переміщених осіб. Так. Реально кожен долучається до допомоги, до волонтерства. Тиждень тому в нашому місті, здається, в місті було більш ніж 60 тисяч переміщених осіб. Я це питання вам не готувала, але точно ми розуміємо, що їх більше ніж 60 тисяч. І їм реально потрібна допомога. Тож, будь ласка, якщо маєте можливість, долучайтеся, розміщуйте у себе так переселенців, які наразі втратили дім. До вашої карми це буде тільки плюсики, так? Так, обов'язково. Треба допомагати, ми повинні це робити. І місто Дніпро з цим справляється, я вважаю, невідмінно. Це особисті такі наші кроки до перемоги. Я дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ірина Максименко, начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Говорили про те, що власники житла, які перехистили в себе вдома переселенців, можуть отримати грошову компенсацію. Власне, як оформити її, як отримати допомогу та хто має право на цю компенсацію, ми сьогодні почули. Дякую, що були з нами. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Все буде Україна!